Вітаю! В етері програма «Освіт за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні ми познайомимося із любителями кінного спорту. Вам теж цікаво, як саме вони вправляються із скакунами на іподромі? Тоді рушайте з нами! Професійно тренує коней та навчає інших верхової їзди понад 3 роки Тіна. За освітою жінка – педагог, проте її хобі переросло у справу життя. З конями можна не тільки спортом займатися, але мій такий, як ви сказали, через іпотерапію почався. Я прийшла лікувати свій сколіоз в 25 років. Ось, і якось так не відпустила. Починаєш потрошки спілкуватися, щось самостійно вичитувати. І років 3-4, і я вже займаюся з дітками. Та навіть попри серйозну травму, жінка продовжила свій шлях тренера. Всі через це проходять, я зламала руку на 2 роки. Ось, і просто історія така не дуже приємна, але всі коники всі падають, і всі повинні встати, знову сісти в сідло. Це невід'ємна частина процесу. Але в мене трошечки воно відсрочилось, я сіла на коня через 2,5 роки, і все по-нове. І отут вже я майже всі свої навики відновлюю з нуля. Найчастіше Тіна займається із дітьми, проводить уроки верхової їзди та іпотерапію. Коли дитинка змогла залізти на коника, ми просимо її прийняти правильне положення, ми просимо її опустити п'ятку вниз і прижимати її до ребр коника, щоб вона впирала собі ножку в стремено. Так? Коли ми висилаємо коника, ми 2 ножки одночасно вжимаємо в ребрышко. І коник іде ще жало, і коник піде. Ось умнічка, молодець. І розслабляєшся. За кониками ручками не тримаємося, тому зараз будемо робити вправи, щоб ти м'якенько відпускала ручки. Під час уроків верхової їзди, розповідає Тіна, важливо максимально розслабитись та встановити контакт із твариною. Адже коні сильно відчувають страх людини. Інстинкти – це страшна річ, з ними боротися важко. Ми дихаємо, ми спочатку ходимо з коником разом, одне або 2 кола. Коник кожен дуже індивідуальний, характер всі мають, особистість і силу характеру, силу не тільки характеру, а ще й духу. Ось, тому хтось швидкий і дуже різкий на поворотах, можна так назвати. Когось навпаки треба дуже активно, от як Ларгоса, наприклад, його активно захочувати йти вперед. Одним із найстарших скакунів, з якими працює Тіна, є Ларгос. Йому 22 роки. Це вже таке поважне, переводячи на людський, десь 50 з гаком рочків. От, і він досвідчений, він спокійний, і якраз дітки, які тільки-тільки починають, для нього якраз дуже підходять. Спортивні коні, звісно, вони більш норовисті, вони з характером, там треба домовитись. Перевірили Ларгоса на витривалість і ми. Зараз підходимо на сходинку, ми завжди сідаємо тільки з сходинки, щоб берегти коню у плечі. Так, кажіть, що робити? Зараз коник стоїть, попрошайничай мене. 2 ножки на сходинку, швиденько. Коник любить ходити. Зараз так, триматися тут? Так, і підходимо. Умнічка, перекидаєш. Молодець. Ні, ми 3 м'яшечки під кожного підганяються по зросту. Так, ні, ще на одну. Чи наче
Вниз п'яточку, вниз п'яточку. Да, і назад. П'яточку вниз, як в землю, завжди упорчик. І розслабляємось, їдемо. Два кола, да, десь. Ножку обхватуємо, ребрышки обхватуємо ножками. А плечики назад і розслабимось. Займається із спортивним конем уже понад 2 роки Анна. За цей час вона взяла участь у більше ніж 6 змаганнях та навіть виборола золото. Я любила коней все життя. Мені цю любов до коней подарував тато. Він мені завжди розказував, як він в дитинстві в селі їздив на конях. І ну, це була моя мрія все життя. Я дуже люблю змагання, чесно, я дуже люблю змагатися і дуже люблю перемагати. Але тренер не дає в діти корону і завжди слідкує за тим, щоб ми розуміли, що перше місце – це добре, але є ще над чим працювати завжди. Насправді цей кінь, він дуже податливий, він мені допомагає, він мене виручає, але все одно буває таке, що він мені нагадує, що ти не маєш просто сидіти, що ти маєш щось робити. І так, він може зробити підставу, щоб я не забувала, що я тут не для краси сиджу, що я маю теж йому допомагати. Норовисте, одним злом буває, з характером, так? Він може, так, він любить і побрикатися. Дівчина регулярно займається кінним спортом. Та попри підготовку до вступних іспитів, 3-4 рази на тиждень відвідує іподром. Каже, це їй приносить задоволення. Страху в мене спочатку взагалі не було. Тобто мені навпаки, я хотіла завжди вище. Потім, ну, у всіх бувало таке, що можна щось злякатися. І ну, в таких випадках треба просто зупинитись на рівні, на якому тобі комфортно, на якому тобі не страшно. І коли тобі вже на цьому рівні нормально, стає скучно, то можна далі підніматися. Кінний спорт, знаєте, він вчить терплячості. Тому що буває, що в спорті не виходить, спортсмени зляться, а тут ти можеш злитися, але ти маєш розуміти, що під тобою жива тварина і винна не вона. І, тобто ти хочеш ще прогон, але це напружуєшся не тільки ти, напружується і кінь. Він все добре зробив. І тому треба вміти себе контролювати. Свого скакуна Анна годує різними смаколиками. Годую. Зазвичай морква, яблуко, а також можна давати бублики або гранулки були. Ось такі є смаколики, мені їх подарували на змагання. Можете дати. Можу дати йому. А вони бувають з різними смаками, вони навіть, якщо чесно, смачні, я пробувала. О, навіть так. Клас. Отже, сьогодні ми познайомилися із людьми, які займаються кінним спортом та не уявляють свого життя без скакунів. Та дізналися, що кінь може бути вірним другом та помічником. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!